У селищі Ланчин представники Надвірнянського районного відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій розпочали акцію відпрацювання Ланчина з інструктажу селищного активу, який проводив головний державний інспектор капітан Микола Васильович Онуфрак. Відповідно до статті 6 Закону України про місцеві державні адміністрації, Кодексу цивільного захисту та інших нормативних документів відбувається навчання населення при загибелі людей при виникненні надзвичайних ситуацій з метою попередження пожеж в житловому секторі на об'єктах різних форм власності, проведення профілактичної роботи щодо запобігання пожеж в населених пунктах району. Є затверджений графік, розпорядження є у кожній сільській селищній раді. В актовому залі Ланчинської селищної ради були присутні місцеві депутати, представники служб і відомств, керівництво селищної ради. До акції попередження надзвичайних ситуацій різного характеру ланчинці поставились доволі сумлінно. Численна комісія у складі депутатів селищної ради, головних інспекторів УДСНС Миколи Онуфрика, Михайла Пранюка, провідного фахівця Романа Поповича та працівників Надвірнянського управління газового господарства здійснили подворовий обхід з метою інструктажу громадян правил безпеки життя. Мешканці Ланчина дуже приязно зустрічали комісію з надзвичайних ситуацій, розуміючи, що ці служби турбуються про їх безпеку і здоров'я. Навіть дітвора дуже чітко розповідала офіцерам правила безпеки при пожежі, на воді і таке інше. Денис і Владик отримали яскраві інформаційні листівки. Паралельно з пожежниками свою роботу по безпеці людей проводили і працівники Надвірнянського управління газового господарства, які, до речі, у Ланчині мають свою гарно оформлену контору з газового господарства. Акція відпрацювання Ланчина проходила в дуже приязній атмосфері з населенням. А, так я дуже знаю, снаряди. Таке, якщо снаряди, міни, от що ви тут